Ти знаєш, напевно, вперше похід на базар викликав у мене стільки сумнівів, запитань і змусив задуматись. А взагалі, чи вартує воно того? Ті, хто живуть в Україні, мене зрозуміють. Базар – це взагалі дуже цікаве місце. Ось, наприклад, біля ринку живе жінка, у якої в квартирі живуть гуси і курки. Але сьогодні не про це. Привіт, друже, гарно виглядаєш. На фоні закінчення літа, епохи автобатлерів, картярських ігор, ну так, не те, щоб закінчилась епоха, але вже потроху починаємо про них забувати. У Steam виходить новий, хоч і тільки для Steam, тайтл The Bazaar. Важлива ремарка. Базар через 2 а Z тут в якості артиклю. А то я знаю вас, вже подумали, що тут не це, а оце. Післямовна передмова або для тих, хто в танку. Базар, а далі я буду називати його саме так, бо так легше, за версією Steam це стратегія і колодобудівельний мультиплеєрно-капіталістичний автобатлер. За версією опису гри це динамічний мультиплеєрний рогалик. А я вам скажу простіше: легенди Рунтери, плюс Backpack Battles, плюс TFT і плюс Hearthstone. Із такої солянки має об'єктивно вийти щось неймовірно цікаве, а тому ти можеш задатися питанням: так а що тоді думати? От тут і починається щось веселе. Сідай зручніше, бо зараз буде трохи нудно. За грою я не слідкував і взагалі дізнався про неї достатньо випадково, коли дивився мету в LoL і побачив вкладку з грою. Назва прикольна, подумав я, клікнув на вкладку і нічого не зрозумів. Трохи погуглив, знайшов сайт гри, дізнався, що вона платна, не зрозумів, що по геймплею, закрив, забув і жив собі нормально. І слава Богу, що я закрив і наліз далі, бо зараз починається цікаве. До повноцінного виходу гра продавалася від $30 у фаундер-виданнях, котрі давали різні плюшки, плюс дозволяли брати участь у закритій беті, а після виходу гру обіцяли зробити умовно безкоштовною. Час пливе, а гроші закінчуються, тому розробники вирішують випустити гру в Steam за, увага, $40. І що найсмішніше, ніяким чином не дають перенести фаундерам гру до Steam, крім як купити гру ще раз. Ок, вони зараз проводять типу розпродаж бандлу, який буде йти 3 дні і дозволятиме за $20 купити гру плюс DLC з героєм. Забув, до речі, додати, кожен герой коштує $20. І хоча на героїв можна нафармити в грі, це ще виникає питання, а що за фігня коїться? До речі, вже після того, як записав, дізнався. Після зміни формату монетизації героїв можна купити тільки за $. Тобто нафармити на них у грі не вийде, only $. У відгуках і обговореннях люди діляться невтішними думками. Гравці підмічають, що така різка зміна формату монетизації може означати фінансові проблеми у компанії, а гра вимагає постійного підключення до інтернету. Щоб сказати трошечки простіше, якщо компанії капут серверам, а якщо капут серверам, капут грі і вашим гривням. Ще декілька відгуків кажуть про незбалансованих персонажів і картки, але інші повідомляють, що таке швидко фіксять. І хоча декілька днів доведеться почекати, перш ніж зрозуміють, що ОП і як фіксити, та жити з цим можна. Переходимо далі. Історія і компанія. Розробником і видавцем виступає компанія Tempo. У 2018 році Ендрю, який Андрюха Рейнет-Янюк, до речі, він ще українець, стрімер, кіберспортсмен і засновник нині покійної тфу-тфу-тфу, але ребренднутої згодом у звичайний Tempo організації Tempo Storm анонсує, що працює над новою грою. Собственно, Базар. Думаю, усім зрозуміло, що колишній кіберспортсмен і стрімер по Hearthstone ніхіла навів шуму і зібрав на Indiegogo цілих $115 000 на розробку. У 2020 році гра отримала ще $3,6 мільйонів від інвесторів, і оцей буст дозволив грі перейти в нову лігу. У 2024-му Базар розпочав закритий бета-тест, а у 2025-му, увага, ви зараз тут. А тепер докладніше про організацію. Почнемо спочатку. Tempo Storm – це американська кіберспортивна організація, котра спеціалізувалася на цьому списку дисциплін. Мені впадло зачитувати усі, а тому відмічу Age of Empires 2, Hearthstone, Asada, Fortnite, Vainglory. Різнопланові люди, коротше кажучи. Заснована у 2014 році вже відомим нам Рейнедом, організація швидко стала відомою не тільки в рамках кіберспорту, але й як контент-крієйтори. Після ж вони, я не знаю в якому році, бо заплутався, формуються у звичайний Tempo. Ну а далі ви знаєте. Взагалі цікавий у них сайт з вкладкою про Tempo. От дивись, написано Tempo in Time, а по факту Андрійко in Time. Ось Андрій став одним з перших партнерів Твіча. Ось фото, як Андрій засновує Tempo Storm. Ні, я не знаю, чому він в спортзалі. Ось Андрій запускає сайт. Ось Андрій входить в 30-ку Forbes. Любити себе потрібно. За це я ставлю лайк. До речі, якщо все ще не поставив, то прошу тебе натиснути у цю кнопочку знизу. Мені приємно, тобі не дуже важко, а ще можеш підписатися, щоб коли я знову почну активно робити відоси, ти нічого не пропустив.
У компанії, але може вона все ще організація, є декілька продуктів, зокрема шоу Game Changers, шоу Hive Mind, ну і базар. З усього, що я доповів, можемо зробити висновок. Або нас наїбуть, або не наїбуть. Що там буде, я, чесно кажучи, не знаю. Робіть усе на власний розсуд. Нарешті про гру. Ну що ж, переходимо до того, чого ти чекав. До речі, якщо ви скіпнули сюди, бо я люб'язно проставив тайм-коди для відосу, то не забувайте тицяти лайк і підписку. Якщо вам цікаво, чому саме, то треба було дивитись, а тобі, мій дорогий глядач, я розповідаю. Зі сторінки в Steam ми одразу можемо побачити яскравий, приємний візуальний стиль, котрий чи то нагадує Hearthstone у 2014-му, чи то 2014-й у Hearthstone, але приємно. Проглянувши трейлер, помічаємо лампове тянове, ще можна так казати, чи вже не 14-й рік. Аудіо і геймплей з першого погляду схожий на легенду Рунтери. Картинки це, звісно, прикольно, але опускаємось нижче і дивимось відгуки. В цілому все позитивно, окрім фаундерів, котрим довелося купити гру ще раз. Ой, шкода добряків, це вони ще не грали в ігри від Ubisoft і не проходили кожного разу по новій Skyrim. Да, Говард? Купуємо грулю, качаємо і запускаємо. Бам! API помилка. Фіксимо її через рестарт Steam, ржемо з людей, котрі не змогли пофіксити і створили тему в обговореннях, запускаємо ще раз і вітаю вас на базарі. Та що ж таке, не на цьому. Секунду, все, готово, поїхали. Базар. Ах, базар. Місце, де можна купити усе. Зброю, жуйку, шоколадки, транспорт, набої, гаджети, якусь херабору і навіть друзів. Місце, де на кожному кроці кожного дня вас буде чекати небезпека. Місце, де твій престиж дорожчий за гроші, а ти вартуєш рівно стільки, скільки у тебе товару. Пафосно, так, дякую, старався. Пам'ятаєте, я казав, що гра поєднує собі легенду Рунтери, Backpack Battles і Hearthstone? Так от, вона не копіює їх. Ні. Вона органічно поєднує в собі елементи з цих ігор, створюючи щось абсолютно нове, унікальне і цікаве. От дивіться. Якщо коротко, то правила гри такі. Перед початком гри ви обираєте героя. Кожен з них має власний набір доступних карток, з котрих вам доведеться будувати деку. Кожен герой – це не просто одна здібність і аватарка. Ні. Кожен з них дуже сильно впливає на ваш стиль гри. Має власні здібності, власні бонуси і деки. Дека, до речі, тут динамічне і міняється прямо під час вашої прогулянки базаром. Щось купуєте, щось продаєте, щось знаходите, а щось забираєте у опонентів. Кожна картка має власні здібності, типи і розмір. Якщо зі здібностями зрозуміло, щось атакує, щось лікує і все в такому дусі, а тип це зброя, транспорт, друг тощо, то з розміром все трохи цікавіше. Картки бувають 3 розмірів – маленькі, середні і великі. На столі усього 10 місць. Маленька картка займає 1 місце, середня – 2, а велика – 3. А тому потрібно думати, що буде корисніше. Наприклад, є можливість отримати прискорення на 1 картку, коли критуєш, але тоді доведеться замінити прискорення кожні декілька секунд на карти збоку. Будувати ці деки реально цікаво і весело. Ви не прив'язані до одного стилю гри протягом матчу. Спочатку починаєте зі спису і бафи при кожному використанні списа, потім тестите ефект горіння, отримуєте декілька здібностей для крита, і ось ви вже маєте власний підводний човен, котрий захищає вас при кожній атаці, друга мавпу, яка піднімає дамаг за кожну отриману монету протягом гри, і мачту для крит, дамагу і вампірізму. До речі, гляньте, який прикольний файт мав. У опонента не дека, а сраний кулемет, але, на жаль, немає скейлінгу. Атакує швидко, але однаково і пробити мене не може. У мене ж натомість бам, сволото! Хілився він, звичайно, потужно, але від ваншоту це не врятувало. Під час битви, до речі, з часом починається піщана битва, котра починає наносити однаковий урон обом супротивникам і змушує одного з них таки програти. Після і перед боєм гравці можуть гуляти базаром, відвідуючи потрібні, а інколи і не дуже їм місця. Заходячи до різних торговців, ви можете отримати від них різні товари. Хтось продає маленькі речі, хтось торгує виключно зброєю, хтось проводить шоколадні фестивалі, а також є різні івенти по типу знайдений сундук. Варто зауважити, що предмети видають з власного пулу, але випадковим чином. Тобто не буде жодної гарантії, що коли ви знайдете потрібного торгівця, то у нього буде потрібний вам предмет. Тільки рандом, тільки хардкор. У грі немає мани. Ви обмежені лише розміром столу. Усі картки діють автоматично з часом, а 2 валютами тут виступають золото і досвід. Золото можна отримати за перемоги, продаж карток, і кожну добу вам приходить певний прибуток. Все ж таки базар, не забувайте. За золото можна купити абсолютно усе, а досвід отримується за переміщення по базару і за перемогу над ворогами. Типічного саме ХП персонажу тут нема. ХП у вас локальне на битву.
Якщо ви програли NPC, то не отримуєте нагороди, котрі включають в себе золото, досвід і картку. Якщо програли гравцю, у вас забирається частинка престижу. А цей престиж і є типічний ХП персонажа. На початку гри у вас 20 престижу. Кожна поразка забирає у вас престиж, котрий дорівнює дню. На другий день ви втрачаєте 2 очка престижу, а на 10-й цілих 10. Для повної перемоги потрібно зробити 10 перемог над гравцями за матч. Якщо ж ваш престиж впаде до нуля, то вам буде надан останній шанс, котрий дасть можливість отримати баф і спробувати в себе в можливо останній битві. Перемоги є декількох типів. Бронзова за 4 перемоги, срібна за 7, золота за 10 і якась супер-пупер діамантова за 10 перемог без жодної поразки. До речі, так, у грі є система днів. Кожен день складається з 6 годин, тобто 6 ходів, бо кожна дія – це 1 година. На добу у вас є один NPC-ворог і один привид-гравець у кінці дня. Все інше – це магазини та івенти. Знову, до речі, повноцінний мультиплеєр тут замінений на привидів. Тобто є звичайні NPC, які грають колодами, що зробили розробники, а є привиди, котрі грають тим, що зібрали їм гравці. Такий собі автобатлер Гаррі Поттер. Зрозуміли відсилку? Типу напівкровка. Не онлайн, але й не синглплеєр. Є 2 види каток – звичайний і ранкет. ММР поки що нема, нагород за ранкет також, обіцяють випробувати і додати, тому чекаємо. Одна катка зайняла у мене десь приблизно 40 хвилин, і я вам скажу, що гра дійсно затягує. Я навіть не помітив, як пролетів час, поки сидів, вивчав і аналізував, збирав собі деку і просто насолоджувався грою. За 4, 7 і 10 перемог дається вам сундук з кастомізаційними шмотками. Це можуть бути скіни на персонажа, для столу, обкладинка карток, зовнішній вигляд золота і все таке. У грі є Battle Pass, і мені, чесно кажучи, здається, що це зараз щось типу матча Bubble. Ніхто не просив, мало хто розуміє, але усі знають і хайпують і пхають собі. Як він працює, я ще не дуже зрозумів, але оглянувши ціни на мікротранзакції, ну таке. Звичайно, мікрошки – це підтримка розробника, і вони дуже важливі, але до No Man's Sky ще далеко. Переглядаючи футаж, згадав, на що мені схожий інтерфейс – на Minion Masters. Погано це чи добре, ви самі вирішуєте. У грі є декілька технічних проблем, які, сподіваюся, будуть вирішувати. Наприклад, іноді гра не рягає натискання на об'єкт. Це не дуже велика проблема, оскільки таймеру в грі немає, ніхто не підганяє, проте дуже сильно бісить. Ну типу альо, я ж вже натиснув. Ще трохи збило з позитивного настрою заставка розробника, виглядає, наче вона у якості 800х600. Але то все фігня. Головне, що гра дійсно цікаво грається і допомагає прикольно провести час. Для тих, хто хоче грати з друзями, є один нюанс. Паті тут нема. Ви просто починаєте гру і вас закидує. Прочитав на Reddit, що рік тому гравці вже питали про кооп мод, і тоді розробники сказали, що в планах це є, вони обов'язково його додадуть, але спочатку треба допалити саму гру. Враховуючи, що гру додали зараз в Steam, вона або має велике майбутнє, або скоро помре. Якщо хочете зачекати грулю самостійно, то покваптеся взяти комплект, бо це в 2 рази дешевше, ніж просто гра буде через 3 дні. Та й варто як декілька разів попити кави. Взагалі це дуже офігенне порівняння. Типу, так можна взагалі усе що завгодно порівнювати. Гра – це кілька разів не попити каву, машина – це багато кілька разів не попити каву, а квартира – ну ви зрозуміли. А тепер переходимо до коротких оцінок. Візуал – 9. Нагадує Hearthstone, аж сльозки пішли. Аудіо 8. Дуже приємне фонове супроводження. На репіті не вробив би, але коли грав, то навіть не помітив. Допомагає зробити оце відчуття, яке я називаю казіношним, коли усе навколо тебе стискає і розтягує час так, як йому це потрібно. Механіки 10 або 0. Ну а що казати? Якщо ви вмієте читати, рахувати і ви не дуже сильно замучені після роботи, то залізна 10. Якщо читати це не ваше, а у що ви будете тоді грати? У картинки? Дизайн, я це окремо вліплю, бо, сука, я не можу, яке все маленьке пропрацьоване. 10. Отут щось рухається, отут щось ляпає, тут ще, а там, і тут, і так, і сяк. Монетизація 4. На ринку є багато аналогів більш доступних, нехай вони і трохи інші за механіками, плюс випливає з наступного довіра до компанії. І оце дійсно під питанням. Прикольно, коли продукт робить твій улюблений стрімер і гравець, але крутіше, коли можна глянути, що ще робив твій улюбленець.
Ризики достатньо великі. Не дивлячись на те, що гра неймовірно забавна, втратити гравців, репутацію і гроші з такими швидкими і не дуже приємними рішеннями для гравців достатньо легко. Ну а на сьогодні у мене все. Для тих, хто хоче більше дізнатися про гру або отримати свіжі оновлення, я залишу в описі під цим відео посилання на Steam обговорення, на їх сайт і на Reddit. Не забувайте натискати лайк і підписуватися на мій канал, для того, щоб отримувати свіжі оновлення і першими бачити нові відео. З вами був Протівід, діліться в коментарях вашими думками, мирного вам неба і гарного дня!